Запровадження нових санкцій проти Росії. Про це президент України говорив на зустрічі з литовською колегою. Петро Порошенко закликав міжнародних партнерів вжити жорстких заходів, аби зупинити агресію Кремля у Чорному і Азовському морях. На зустрічі президентів Україна та Литва підписали низку двосторонніх документів про співпрацю і домовилися діяти разом, аби посилити санкції щодо Росії. Український президент подякував Далі Грибаускайте за рішуче засудження дій Москви у Керченській протоці. Атака на українських військових моряків вказує ще одну вагому небезпеку, яку деякі воліють не помічати. Ми закликаємо Кремль негайно і без будь-яких попередніх умов звільнити українських моряків, негайно передати захоплені українські військові суда і повністю відкрити судноплавство відповідно до міжнародного права в Керченській протоці і деокупувати Азовське море, розблокувавши діяльність українських портів. Знову це агресія Росії проти України, проти українського народу. І саме тому для нас важливо бути з вами і підтримувати вас. Ми прийняли свої національні санкції на знак протесту проти атаки у Керченській протоці. Ми вирішили надавати амуніцію, надсилаємо своїх воєнних інструкторів і гуманітарну допомогу.